ти покинув Тартак? Як ти міг вчинити з нами так? Як краще вас зараз представляти, точніше, як вам приємніше, щоб вас зараз представляли? Музикант, ведучий, шоумен, блогер, громадський діяч чи майбутній політик? Положинський тепер відеоблогер, Положинський відомий лідер думок. Не треба тепер йому грати концерти, йому і без них тепер наче ок. Мені подобається лауреат премії імені Василя Стуса. І від самого початку всім було ясно, що це буде премія Майдану. Треба було вибрати зірок. Власне, тих зірок, які мають найбільший вплив. Якщо ми беремо період з 5 лютого, коли я несподівано оголосив, що йду з Тартака СБУ'є, я був якийсь час ще радіоведучим, мав свою авторську програму на радіо НВ. Це перше. Друге. Я продовжував і продовжую писати і оприлюднювати пісні в рамках спільного проєкту з Іваном Маруничем, який називається «Олів'є». Хоча би є одне, але... Залишається Олів'є, залишається Олів'є, залишається Олів'є, наш гонорар 3000 уже. Крім того, так само з Іваном ми їздили в тур до військових на початку літа. Тобто можна говорити про те, що я давав концерти, хай це були концерти там специфічні, але я давав концерти. Давайте зразу до осені і до виборів. То хто пропонує і хто вас переконує спробувати себе в якості кандидата на міського голову Луцька? Ну, є активна група в місті Луцьку. Це група «Ігра палиці»? Абсолютно ні. Ну, це навпаки, це група, яка проти Ігоря Палиці і його домінування в нашому місті та в області. Нагадаємо, партія «За майбутнє» – це нова політична партія. Утворилася вона 20 травня цього року. Лідером політсили став народний депутат від міста Луцьк Ігор Палиця. Я ставлюся до таких речей дуже відповідально. Ну, по-перше, я не хочу бути міським головою Луцька. Я дуже хочу, щоб Луцьк змінився на краще. Я дуже хочу, щоб домінування Палиці в Луцьку і на Волині було максимально зменшене, а те, що лишилося, йшло тільки на користь. От. Звісно, мені би цього хотілося, але самому впрягатися в роботу очільника міста мені зовсім не хочеться з кількох причин. Ну, по-перше, тому що мені це не цікаво. Мені цікаво займатися тим, чим я займаюся, творчістю в першу чергу. От. З іншого боку, я не є компетентною людиною в цьому питанні. Я розумію, що всьому можна навчитися. Я розумію, що я маю там якийсь базис знань і вмінь і розумінь для того, щоб на ньому набудувати як якусь будівлю там, чи якусь там певну піраміду знання і вміння, які потрібні для очільника такого міста, як Луцьк. Але разом з тим я розумію, що на це потрібен час. І не хочеться, щоб сталося так, як з нашим президентом, що одночасно і посідає посаду, і вчиться щось на ній робити. Ну, це неправильно і це йде на шкоду. Знову ж таки, для того, щоб серйозно братися за це діло, треба мати міцну команду. Команду впевнену, дієздатну, професійну. І команду, якій ти довіряєш. Оскільки такої команди в мене немає, то ну, поки що це все я сприймаю просто як веселі балачки, які більше спрямовані на те, щоб примусити декого нервувати або пограти в якісь там, можливо, політичні ігри. Але звідки це перше витекло про ймовірне ваше балотування? Так, по-справжньому це було озвучено, власне, в момент, коли я оголосив, що йду з Тартака СБУ'є, і, власне, тоді один із моїх товаришів написав такий пост на Фейсбуці, його підхопили, якось рознесли. І, як мені сказали, я сам ну, не мав можливості це перевірити. Хтось мене навіть включив в опитування, які проводились в Луцьку, за кого б ви віддали свої голоси, і нібито я там навіть непогано набрав. Третє місце, та ніби? Ну, так кажуть, але мені так казали, вірніше. Але, ну, я не можу казати те, чого не знаю. Може і про третє місце це неправда. Може навіть неправда те, що я там був в тих опитуваннях. Мені ж самому не телефонували. Ну, зараз останній раз, коли на цю тему з вами розмовляли, тобто це гра триває на даний момент? Я не можу сказати, що це дійсно гра, я не можу стверджувати цього. Я припускаю таку можливість, що хтось веде якусь гру, пов'язану з цим, але ну, ті люди, з якими я спілкуюсь безпосередньо, вони, мені, як мені здається, налаштовані доволі серйозно, і вони відповідально також підходять до цього питання. Для них не стоїть завдання
висунути Положинського кандидатом в мери міста. Для них не стоїть завдання зробити мене мером міста. Для них стоїть завдання знайти кандидатуру найбільш конкурентно здатну для тих, хто, на їхню думку, може місту тільки нашкодити. Чому немає таких політиків вже готових, які без медійності такої можуть протистояти таким серйозним групам? Ні, політики є. Я впевнений, що в кожному регіоні є місцеві політики, які здатні би були за своїми особистими якостями, знаннями, вміннями створювати цю конкуренцію. Але зазвичай, на жаль, ці політики не мають масової підтримки, не мають фінансової підтримки і, звичайно, дуже важко боротися з фінансовою і медійною підтримкою, яку отримують ставленики різноманітних олігархічних, там, більших, менших кланів чи осіб. Це одне. Друге те, що, ну, власне, ми всі побачили на яскравому прикладі, що публічні персони здатні посідати ті чи інші посади в державній ієрархії, починаючи від найвищої посади президента України, закінчуючи депутатами Верховної Ради і якихось інших посад, там, ну, наприклад, міністра культури, та, там, для прикладу. Сергія Притулу, будете віддавати свій голос? Відчуваючи ваше плече, вашу підтримку, я балотуюсь на посаду міського голови Києва. Я ще не визначився. Я, звісно, дружу з Сергієм, і я симпатизую партії «Голос», я цього не приховую, але разом з тим я не певен, що в нього є ці всі компетенції і що в нього є дійсне бачення, як змінювати життя Києва на краще. От коли я це побачу, я визначуся, буду його підтримувати чи ні. Поки що мої симпатії, звичайно, в нього є. Але в даному питанні я більше консервативний все ж таки. І коли Сергій зможе, зрозуміло для мене, озвучити там свій план дій, показати свою там потенційну команду. Ну, тобто показати, що він не просто йде на посаду як публічна людина, а він йде на посаду як людина, яка розуміє відповідальність і знає, як цю відповідальність нести. Сергій Притула, власне, коли дуже довго тримав інтригу, йде він чи не йде в мера, він казав, що я мушу знати, чи в мене буде команда. І ось він вже знає, він там на сцену вивів людей, але він ще їх не представив. Якщо вам, наприклад, в вересні місяці луцькі ваші товариші покажуть цю команду і скажуть, от все, це твоя підтримка, піти плацдарм, це може стати аргументом все-таки? Що... Звісно, звісно. Команда – це сильний аргумент, але команду не тільки треба знати, її ще треба розуміти. Тобто мені просто показати людей і сказати, о, це твоя команда, ну що, я зараз 20 людей можу показати і назвати їх своєю командою, але ж не значить, що вони компетентні в тому, щоб змінювати місто Луцьк. Який може бути останній аргумент, що ви все-таки висунете свою кандидатуру? Якщо раптом я відчую, що місто дійсно хоче, що мешканці міста дійсно хочуть, щоб я став очільником, то, звісно, я їх не підведу. Але щоб їх не підвести, треба все-таки певний досвід. Ви вже, можливо, десь оперативно навчаєтесь, можливо, ви десь їдете за кордон, як Святослава Корчук їхав. Я не лукавлю, коли кажу, що я не хочу бути містом, бути очільником міста. І як людина, яка не хоче бути очільником міста, я до цього не готуюся. І я впевнений, що за наявності потужної команди, дійсно потужної команди, очільником міста може ставати будь-яка людина достатньо авторитетна, достатньо розумна і достатньо порядна для того, щоб просто делегувати повноваження з відповідно різним компетенціям своїй команді. Якщо ми говоримо про успішний досвід очолювання міста, то в мене є багато знайомих міських голів. Деяких із них я вважаю дуже успішними, деяких із них я вважаю достатньо авторитетними, тому що я бачу, що вони переобираються уже не вперше на свою посаду. З багатьма з ними в мене таке достатньо міцне знайомство, щоб я міг там звернутися і по якусь там пораду, про допомогу, і навіть я думаю, що багато хто не відмовив би мені там в можливості приїхати в гості, подивитися, як що працює, повчитися безпосередньо вже, як то кажуть, на місці. Але якщо більшість... Якщо виникне необхідність, то я думаю, така можливість в мене буде. Чи правильно розумієш, що це може бути висування від партії «Голос», яку ви
відкрито підтримуєте, чи це не йдеться про середовище «Голос»? Про «Голос» не йдеться поки що. Йдеться про об'єднання якихось місцевих активістів. Можливо, я ж їх всіх не знаю, я спілкуюся лише зі знайомими. Не політичні сили, а громадські активи. Можливо, там йдеться про те, щоб представництво різних партій теж, відповідно, Європейська солідарність серед них може бути? Я не знаю. Ну, я чесно, я не можу говорити про те, чого не знаю. Чи можливо ви будете членом списку якогось і станете депутатом Луцької міськради? В принципі, їздити з Києва – це не проблема на сесії там раз в місяць? Ну, це не проблема, але депутатом міської ради я точно ставати не хочу. Я навіть не хочу ставати депутатом Верховної Ради. А президентом? Я розумію, що це надто грубе питання. Президент – це хороша посада, і я думаю, кожна людина в здоровому глузді не проти посісти якусь таку посаду, яка дає дуже багато можливостей, але питання в тому, що ця людина на цій посаді може зробити. От. І оскільки я розумію, що я набагато більше користі можу приносити на своєму місці, на місці автора-виконавця власних пісень і, назвімо це так, громадського активіста, то я поки що залишаюсь тут. Можу змінити амплуа за певних обставин, якщо побачу в цьому необхідність, можливість і сенс. Ви би, якщо б умовно ваш рейтинг за 4 роки зріз до такого рівня, що ви би могли відтягти голоси в Зеленського, ви б на таку авантюру згодились? Я не люблю говорити про те, чого немає. Я не бачу шансів такій людині, як я, набрати такого впливу в Україні, щоб мати можливість конкурувати за посаду президента з ким завгодно, не тільки з Зеленським. Я можу просто пояснити, чому. Я просто кажу так, як думаю, я кажу правду, а не те, що люди хочуть почути. І людям це не подобається. Не мені політика не світить. Вона хотіла, щоб я керував все українським банком. Та схоже, мамо, вибачай. Я буду панком. Я буду танком. А вас як виборця «Голосу» Святослав Вакарчук розчарував, коли пішов геть з Ради? Ні, навпаки, мене Святослав дуже надихнув. Я повірив у майбутнє «Голоса» значно більше, ніж коли Святослав був очільником. Власне, коли я робив свій вибір на користь «Голоса», я дуже сильно вагався саме через Вакарчука. Я давно його знаю і через його таку позицію не різку, не пряму. Ну, я вважаю, що не може бути аж настільки гнучким у своїх проявах політичних очільник такої партії, як «Голос». І дуже, мені здається, дуже сильно він зашкодив, власне, «Голосу» на початковому етапі не тільки тим, що зараз пішов, а тим, що він до того, як пішов, дуже часто не проявляв чіткої позиції, і як наслідок партія не мала можливість себе повноцінно проявити. Зараз, мені здається, «Голос» змінюється, «Голос» показує своє чітке ставлення до певних явищ, процесів, ситуації в країні. В першому турі, наскільки не помиляюсь, ви голосували за Гриценка. Ми повинні згуртуватися, повинні прийняти правильне рішення. В другому турі, як ви вибирали, тому що виборці голоси, я знаю, що дехто не йшов взагалі, дехто таки за Порошенка, а дехто таки за Зеленського. Ні, я не вибирав. Ну, на першому етапі, так, як це там? Перший тур. Так, в першому турі я дуже довго шукав, за кого віддати свій голос. Я розумів, що у Петра Порошенка перемогти шансів немає. І, ну, скажу чесно, я не дуже хотів його перемоги, тому що, на жаль, на превеликий мій жаль, Петро Порошенко не виправдав жодних моїх сподівань, натомість виправдав всі мої гіркі очікування. Так от, на відміну від його палких прихильників, я, на жаль, бачу надто багато негативу, і той весь позитив, який подається як позитив від Порошенка, сприймаю не так однозначно. Ну, в тому плані, що не все, що приписується йому, я вважаю його заслугою. Але я однозначно не хотів Зеленського як президента. Я не хотів Зеленського категорично. І я от шукав, хто може. І, ну, реально не було кандидатур. Не було кандидатур спроможних хоча б якось там вийти на противагу Зеленському. От.
Анатолій Гриценко був вибором, скажімо так, від безвиході. Він вибір був зважений, аргументований мною, коли я озвучив свою позицію. Бо мене ж всі вимагали, там кілька місяців мені, за кого ти, за кого ти. Я реально не знав, за кого. Я казав, я не знаю, за кого. І всі казали, а, щось ти хитруєш. А я не хитрував, я реально не знав. Я там дивився на кандидатів. Спочатку я думав, там, що буду голосувати за Кривоноса. Потім, коли Кривонос віддав свої повноваження, там, умовно кажучи, там, віддав свої симпатії Порошенку, та сам знявся на його користь. Ну, для мене це стало теж великим розчаруванням, на жаль, але я зрозумів, що треба шукати когось іншого. Не став Гриценко учасником другого туру, тому для мене не лишилося нічого, як просто прийти на виборчу дільницю і проголосувати проти обох кандидатів, чесно проявити свою там думку, свою позицію. Передвиборча, називаємо це так, та передвиборча програма Зеленського практично була відсутня. Вона виглядала як просто набір багатозначних там символів, в які кожен міг вписати своє власне бачення, своє власне прагнення, своє власне розуміння. То, ну, все робилося, в принципі, за законами шоу-бізнесу, з якими я доволі близько знайомий, хоч і дуже рідко за цими законами сам діяв і грав. Ну, от. Тому для мене це не стало шоком, не стало якимось там розчаруванням. Ну, для мене, якщо чесно, для мене найбільшим неприємним аспектом виборів стало оцей категоричний поділ. І цей поділ триває далі, і він поглиблюється. І мені він незрозумілий з точки зору інтересів України. Тобто мені здається, що люди, які дійсно вболівають за Україну, за її майбутнє, за її інтереси, повинні шукати і хапатися за кожну можливість склеїти у ці розколи, які більші, менші, які весь час трапляються в суспільстві з різних причин, і зовнішніх, і внутрішніх. Mm-hmm. Мені здається, що туди треба скеровувати свою невтомну енергію. А навпаки, ми все робимо те, що рубаємо. Ах, так, відсікаємо. Ага, категорично. Фух. І, ну, це велике зло, я вважаю. Власне, поділ пішов не тільки між ідеями, а між своїми, коли... І ви це побачили на прикладі хейту на вашій сторінці, коли люди, які... Ну як, були... я вже не свій, вибачте. Якщо я не за Порошенка, я вже їм не свій. Ну, власне, умовно кажучи, люди, які були в 14-му році на Майдані, тепер поділилися дуже кардинально. Ви вірите, що ці люди ще... Ми я можемо вірю... назад зійти всі на Майдан я знову? Я вірю в те, що багато тих людей, які були в 14-му році на Майдані, голосували за Зеленського. Я в це вірю, я навіть в цьому переконаний. І я знаю багатьох людей, які це робили, і в тому числі тих людей, які пішли у владу під прапорами Зеленського. Ну, от. Так що цей розкол між майданівськими силами почався не на виборах і не після виборів. Він почався одразу з 2014 року, і я думаю, що в тому числі і Петро Порошенко доклався до цих розколів, тому що йому не потрібна була консолідована нація, єдина у своїх прагненнях, єдина у своїх баченнях. Зрек, порохобо зроблю великі очі. Навіщо? Чому Порошенку не треба була єдина нація? Ну, для того, щоб мати можливість робити те, що він робив, і не робити те, що він не робив. Ну, от Кіра Рудик нам інтерв'ю сказала днями, що, власне, прикривати патріотизм прикривати корупцію патріотизмом. Тобто... Слухайте, давайте ми зараз знову ж таки не на Порошенку, а на Майдані, на прагненнях майданівців. Люди, які були на Майдані, вони чого хотіли? Де тут армія, мова, віра, скажіть мені, от в цих прагненнях? Були в тому числі і мовні теми, і посилення армії були, звичайно. Всім хотілося, щоб Україна мала сильну армію, щоб могла себе захищати. Це зрозуміло. Але от ви, як ви сказали, порохобот, ви назвали зовсім не ті прагнення. Я зробила вигляд порохобот. А, ви зробили вигляд. Насправді, якщо ти хочеш міняти країну, то ти маєш її міняти всюди, а не там, де тобі вигідно. Якщо ти хочеш міняти країну, то це мають бути реальні глибинні зміни, а не фасадні. Якщо ти хочеш міняти країну, то ти не можеш це зробити, коли тобі ноги в'яже корупція, коли в тебе на руках висить кумівство, коли тобі очі закриває фасад, за яким, в принципі, ховається все те саме, що було, просто змінилася форма і вивіска. Тобто, коли відбуваються такі речі, ти не можеш змінити країну. Якщо ти не можеш змінити країну, і якщо ти не можеш відповідати прагненням народу, давайте згадаємо, 14-й рік,
І 19-й рік. 14-й рік – це що таке? Це національний підйом, це натхнення, це віра в свої сили, це віра в своє майбутнє, це віра в усе українське, це підйом всього українського, українське виробництво, українська культура. Все розвивається стрімкими темпами і не за рахунок зусиль влади, або там не тільки за рахунок зусиль влади, а за рахунок прагнень і бажань всього суспільства і великої активності в цьому напрямку. За 5 років багатьох активістів, там, кого побили, кого залякали, кого вбили, багато хто змушений був тікати з країни, багато хто з інших активних громадян поступово залишав Україну, тому що він бачив, що нічого в країні не міняється. І після цього ми маємо говорити про те, що Порошенко був класним президентом. Моїм очікуванням він не відповідав зовсім. Те, що вам закидали, ви ж моральний авторитет, ви кожен свій пост маєте кілька разів обдумати, чи так можна писати. Вам ця роль приємна, що до вас приходять почути вашу думку, чи це як ваша розплата за популярність, і ви вимушені, хочете просто собі як людина висловитися, але вам за це притикають, ви ж моральний авторитет, ви думаєте, що ви кажете. Вам ця роль комфортна? Я думаю, що я кажу. Я як моральний авторитет і як не авторитет, я думаю, що я кажу. І я рідко кажу те, що я не думаю. Можливо, інколи мені не вдається чітко свою думку там зрозуміло сформулювати, але я люблю і дуже часто цитую вислів, не пам'ятаю, кому він належить. Я відповідаю за те, що я сказав, але я не відповідаю за те, що ви почули. Не продавайте свої голоси в обмін на гроші, продукти або нові лавки у дворах. Бойкотуйте тих, хто брехав та роздавав нездійснені обіцянки, які не міг виконати. Більшість людей, які мені докоряли за поширення цього фільму, сам фільм навіть не дивилися. Вони зреагували на ті маніпулятивні речі, які створили автори цього фільму чи люди, які його викладали в інтернеті. Але я, як людина, яка, ну, наприклад, звикла фільтрувати маніпуляції, я на це все взагалі не звернув уваги. Для мене не картинка важлива, не вивіска, не заголовок, а суть того, що відбувається. От суть мені була цікава, тому що там по суті було багато нагадувань з нашої новітньої історії України. Що стосується закидів тих людей, які фільм не дивилися, але за щось мені там дорікали, значною мірою вони були спровоковані, причому спровоковані дуже підступно і дуже масово. І до цього долучилися не тільки живі особи, але і так звані боти. Ну, боти легко вичисляються в інтернеті, і дуже багато таких ботних сторінок я забанив в процесі. Але я можу стверджувати те, що більшість із них були такі ботами. А реальних людей банили? Та звісно, дуже багато. Ну, реальних теж було дуже багато, але реальні люди, вони подаються емоціям, маніпуляціям, як і всі інші. Ну, так само на поширення оцього ненависного ставлення до мене спрацювали і вирвані з контексту деякі скріни моїх коментарів, які писалися не на широкий загал, а писалися для тієї людини, з якою безпосередньо я вів дискусію. І ці коментарі виривалися з контексту, робилися правильні підкреслення і поширювалися з правильними коментарями. Тобто це навмисно так провокувалося для того, щоб цей хейт, це цькування мотивувати, спонукати, поширювати, підсилювати. А яка кінцева ціль? Я думаю, що тут спрацювали там кілька сил. Я думаю, що тут спрацювали і люди, які працюють на штаб Порошенка, там, чи на його політтехнологів, чи я не знаю, хто там цим нього займається. І людей, навпаки, які працюють на розкол всього українського суспільства, тому що це вигідно. Зменшувати авторитет таких людей, як я, людей, на яких, в принципі, дуже важко накопати компромат. Він, звичайно, є, тому що на кожну людину щось можна накопати, що не зіграє в плюс на її імідж, але ну, накопали на мене небагато, і я, так знаючи свої гріхи, думаю, що небагато в них ще там що лишилося накопати. Хто вас боїться? Так давайте, не боїться конкретно мене. Я не кажу, що конкретно мене хтось боїться. Просто ворогам України і всього українського дуже корисно, щоб у нас було поменше авторитетних людей, які відстоюють проукраїнські позиції в Україні. От і все. І кожну таку людину намагаються зацькувати, заплювати, принизити і затоптати в бруд. Разом з тим, я ж кажу, в
дуже вигідно, щоб цей розкол в патріотичних силах, проукраїнських силах, в активних силах, щоб він поглиблювався, щоб він поширювався в своїй кількості, щоб і так нас поділили, і так, і потім ще ось так поділили. Це не нові технології. А чому це робить штаб Порошенка? Ну, тому що дуже гарно працює технологія, що Порошенко – це Україна. Ти за Порошенка, значить, ти справжній патріот. Тільки Порошенко врятує Україну, а хто проти цього? І ці всі штуки треба підтримувати, і в тому числі за рахунок того, щоб нівелювати думку, точку зору і впливовість тих людей, які так не вважають, які цим маніпуляціям не піддаються. Мене зламати точно не вдалося. То, що там якась частина людей відвернулася від мене і не прислухається до моєї точки зору, ну це їхнє діло. Я вважаю, що вони собі зробили гірше тим, що відвернулися від такої прекрасної особистості, як я, і від такої прекрасної творчості, як моя. От, але це моя суб'єктивна думка. Вони мають право на свою власну. Якщо... Але мені дуже прикро те, що от саме така тенденція на цькування своїх, на те, щоб підтримувати оце прагнення ворожих сил розколоти українське суспільство, що вона максимально підтримується, от мені це не подобається. Тих людей, яких ви забанили, реальних, це сотні чи там тисячі? Я думаю, там сотні. Може, чи ви вірите, що ви зійдетеся з ними знову на якомусь Майдані? Або, тобто, що це такий тимчасовий розкол і наша спільна біда нас таки назад об'єднає? Ні, ну рано чи пізно ми все одно десь маємо зійтися. Питання в тому, що це буде і які матиме прояви, я не можу сказати. Але в будь-якому випадку, якщо ми там на одну і ту ж саму проблему дивимося в одному напрямку, але з різних точок зору, це не значить, що ми стали якимись антагоністами. В будь-якому випадку завжди можна... одну і ту саму справу робити з різними людьми, і кожен робитиме своє. Головне, щоб не заважали робити одне одного і не нищили одне одного при цьому. Я їх нищити точно не збираюсь. Ведуть мене маяки, манять далеким світлом і відкривають очі на тих, хто поряд. Чіпляються будь-яки, хоч я їх до себе не кликав. Але я більше не можу жити без моря. Півроку минуло, як ви пішли з Тартака. Із Бов'є. Із Бов'є, але ви є в Олів'є. І чому, чи вже не хочеться комерціалізуватися якось довкола своєї музичної діяльності, власне, в рамках Олів'є? Я знаю ноти, берусь до роботи, альбом запишу, от точно зайде. Ой, та невже! Ой, та невже! Ой, та невже! Ой, та невже! В моєму варіанті комерція з'являється випадково, не заплановано зазвичай. Тобто я пишу пісні, які мені подобаються, я намагаюся їх всіма можливими засобами донести до широкої аудиторії. І якщо аудиторія готова за ці пісні платити, то нібито таким чином моя творчість стає комерційною. Так? От. Але в Олів'є підхід нічим не міняється там, в цьому плані. Ми дійсно пишемо пісні, ми плануємо і вже почали потрошки їх записувати не тільки в домашніх умовах на телефон, але і на професійних студіях, і викладати це в інтернеті, в тому числі на цифрових платформах. От. І намагаємось це теж доносити. Єдина різниця в підході до Олів'є і до Тартака в тому, що Тартак – це була справа мого життя, це була справа номер один в моєму житті, в списку усіх пріоритетів і все. А Олів'є – це як можливість творчої реалізації поза тим, що я в житті ще роблю чи буду робити. Тобто, якщо там говорити у загальному, то Тартак – це була робота, а Олів'є – це хобі. Нас поховали за стіни, ми самі самотні. І хоч я тебе покину, згадую тебе сьогодні. А коли ви дивилися виступ на Мандерштаті Тартака, які були емоції? Я кайфував, я був страшенно задоволений, що я нарешті маю можливість в своєму житті дивитися виступ групи Тартак. Я чув знайомі пісні, я там міг підспівувати при бажанні. Я кайфував від цього, що відбувалося. Я там намагався активно коментувати і стимулювати аудиторію до підтримки. Я реально отримав величезне задоволення. Ви вокалісту новому якось за ці півроку допомагали там підбирати тональність якоїсь пісні? Влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на
я би, ну, тональність точно не зміг би підібрати, тому що я в цьому не розбираюсь. Я би міг дати якісь там поради, якби мене про них попросили. Мене про них не просили, я нічого не радив. Ми спілкуємося з усіма музикантами і учасниками колективу «Тартак». Там, ну, я чому так кажу? Тому що «Тартак» — це не тільки ті люди, які на сцені. Це ще люди довкола сцени, біля сцени, за сценою. От. І ми з усіма спілкуємося, ми ні з ким не зіпсували стосунків. Вони лишаються дружніми, приятельськими, позитивними. Я завжди готовий допомогти, якщо моя допомога потрібна і можлива. Так само, ну, мене ніхто не жене там віником чи ганчіркою брудною від втручання справи «Тартака», просто я туди не лізу. А як ви ділили? Я не лізу, тому що я залишив «Тартак». Я прийняв для себе рішення, рішення зважене, рішення для мене, наприклад, зрозуміле. І я так само розумію, що я не маю права їм диктувати. Я готовий допомагати, але диктувати, вказувати я не хочу. Я дуже радий, що хлопці взялися за роботу як слід, що вони дуже активно підійшли до питання оновлення. Оновлення себе в новому амплуа, з новим вокалістом, з новим сприйняттям публікою. Це дуже непросто, дуже непросто. І я радий, що за це взялися, я радий, що взялися так активно. І я радий тому, що виходить. Мені сподобалась пісня, яку вже записали без мене. Це, звичайно, не моя улюблена пісня, але, ну, вона в моїх очах не виглядає як якимось приниженням для репертуару групи «Тартак». Вона точно не слабша. Прилетіли, куди хотіли, і летіли, хто як вміли. Я своє пов'яле тіло прокачаю, буде діло. Я давно туди хотів, де немає понтів. Та тут до води недалеко йти, бо про топта ні ходи. Сергій, знову ж таки, як нова людина в групі, привніс багато свого, привніс якесь нове звучання, нову енергетику. І мені здається, що «Тартак» від цього тільки виграє з часом. Поки що, ну, я ще заважаю «Тартаку» своїм існуванням, я розумію. І публіка там значною мірою ще не може змиритися з тим, що «Тартак» — це вже не Положинський, а Положинський — це вже не «Тартак». Але для мене це дуже все зрозуміло і дуже природньо. Бо якщо я, дивлячись концерт «Тартака», людина, яка віддала більшу частину свого життя цьому проєкту, ну, може, не більшу частину життя, ну, там, половину свого життя, так, я віддав «Тартаку» і вклав туди купу часу, сил, грошей, бажання і так далі. Якщо я задоволений тим, що я бачу і чую, то чому я маю там, ну, не сприймати це все? Я кайфую. А як ви ділили пісні, коли вас хтось запитав, чому «Лицарський хрест» ви не будете співати? Ви сказали, ви не чіпаєте їхні пісні, ви пишете нові. Але деякі пісні, так розумію, які вони не використали, ви могли взяти собі. Тобто, як ви могли? Ми не ділили пісні. Я просто не хочу виконанням тих самих пісень псувати хлопцям можливість розвиватися. Тому що коли є два артисти, які співають одні й ті самі пісні, це не зовсім добре для обох, але мені здається, що я тут в більш виграшному становищі. Тому, щоб не сталося оцього такого перетину інтересів, я сказав: хлопці, ви вибирайте, що ви хочете, що вам там по душі, що ви бачите в своєму новому репертуарі. Все решта я буду по можливості десь використовувати в інших проєктах, якщо виникне така необхідність, або взагалі бажання. Неможливо, що ви коли заспіваєте якісь ці пісні, які ви не зараз виконуєте. Ні, це ж не на все життя відбувається. Це от зараз ми так домовилися. Ми тут за повну співпрацю і взаємодію, взаємопідтримку, наскільки це можливо. Твій «Лицарський хрест», ви, якщо захочете звикнути, ну, на якийсь такий заході, який не музичний, але ви там будете. Ні, ну, про концерти там для військових, наприклад, не йдеться. Там немає ніяких обмежень. Це заходи особливого характеру, і там я залишаю за собою право виконувати все, що я захочу, але це, знову ж таки, на певну аудиторію, це для військових, або десь в районі лінії фронту, або десь на відпочинку, але це особливі концерти. А є якийсь там план на майбутні роки? Як ви бачите свою бізнес-стратегію, як творча особистість? В мене немає бізнес-стратегії, в мене немає ніяких планів. У мене немає бачення, як і чим я буду заробляти на життя, і чим я хочу навіть там заробляти на життя, я не знаю. Є дуже багато речей, які мені є цікавими, які я хотів би і міг би робити. Ну, принаймні, я думаю, що я міг би їх робити. Але поки що я розгрібаюся зі своїм минулим. Я хочу реалізувати всі ті проекти, які, ну, а може не всі, а які вдасться реалізувати. Ті з проєктів, які в мене були там до цього моменту, те, що я не встиг зробити з «Тартаком», з «Був'є», те, що я не встиг зробити паралельно з ними, там, от,
Зараз, там, наприклад, я хочу реалізувати один проєкт, який я хотів реалізувати півтора роки тому. Тоді мені не вдалося, а зараз в мене є час, можливість, натхнення і люди, які готові зі мною в цьому плані співпрацювати. Тобто проєкт вже існує, він вже працює в репетиційному напрямку, він вже готується до першого концерту, але конкретизувати щось я поки що не хочу. Грошей нема і не буде, а ви всі просто паскуди. Перед касою не тупцюйте, а йдіть і мовчки працюйте.